Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Зараз цікаво спостерігати за розвитком подій та зустрічей, пов'язаних з обговоренням мирних планів, які слідують одна за одною у швидкому темпі. Сторони почали активно працювати на відомчому рівні, тобто на рівні експертів, для уточнення деталей майбутніх політичних рішень щодо закінчення гарячої фази російсько-української війни. Увагу всіх привернула зустріч нового спецпосланника Трампа по Україні Дена Дріскола з російською делегацією в Абу-Дабі на фоні контактів делегацій воєнних розвідок Росії та України, які, за дивним збігом обставин, відбулися також в Абу-Дабі. За наявною інформацією, українську делегацію очолював начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Щодо росіян інформація відсутня, але по логіці речей там мав би бути візаві Буданова Ігор Костюков, начальник Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Зі свого власного досвіду скажу, що такі зустрічі завжди проходять на однаковому рівні. Згадане співпадіння навряд чи випадкові. Контакти між обома відомствами скоріше за все існують, про що свідчить плідна робота з обміну полоненими та інші питання, які не належать до публічної сфери. Окрім цього, тут також потрібно врахувати і роль посередників, якими є як і самі Об'єднані Арабські Емірати, так і Сполучені Штати, що мають прямі контакти з росіянами. Тому про плани сторін всі були обізнані. Просто зміст перемовин та їх ціль могли коригуватися. Неможливо виключити й той факт, що самі Сполучені Штати були ініціаторами таких контактів між військовими відомствами. Тепер, якщо по суті. У ході таких зустрічей навряд чи приймаються якісь важливі рішення. Вони носять експертно-комунікативний характер. Тут вирішуються організаційні та практичні і технічні питання у межах вже прийнятих рішень вищим військово-політичним керівництвом. Це питання того ж обміну полоненими та повернення тіл загиблих, обмін оцінками військово-політичної ситуації та свого роду звірка наявних даних з інших чутливих питань, а також налагодження контактів. Сюди відносяться і протокольні заходи. За результатами зустрічі робляться доповіді вищому військово-політичному керівництву. Це така загальна практика та процедура. Серед можливих тем, окрім тих, що вже згадувалися, скоріше за все була й тема припинення вогню по лінії розмежування, деталізації її проходження, можливо, також обговорювалися деталі щодо контролю над Запорізькою атомною електростанцією та запропонованих територіальних обмінів. Сама зустріч очільників воєнних розвідувальних відомств може вважатися знаковою з огляду на підготовку до припинення вогню у рамках реалізації мирного плану. Питання припинення вогню відноситься до компетенції військових, і така угода, у разі її погодження, буде, скоріше за все, підписана на рівні головнокомандувачів Збройних сил чи начальників генеральних штабів. Тому неможливо виключати й такого факту, що під час цієї зустрічі вирішувалися і ці питання. Тепер щодо візиту спецпредставника Дріскола. Мета цього візиту, окрім обговорення з росіянами погодженого з Україною варіанту мирного плану, могла стосуватися і передачі можливих меседжів президенту Зеленському через Буданова перед його зустрічю з Трампом. Також не виключається й можливість особисто побачити, як здійснюються контакти між росіянами та українцями і оцінити перспективи їх подальшого розвитку. Дріскол підтвердив свою репутацію активного перемовника, якому довіряє Трамп. Він здатен бачити реальну ситуацію на місцях, відчуває настрої сторін, які йдуть з ним на контакт. Тому його візит важливий і з цієї точки зору також. Тепер декілька слів про самого Дена Дріскола, який є товаришем Джей Ді Венса та представляє вище військово-політичне керівництво Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Його посада політична. Це генеральний директор, чи нашими словами, міністр сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів. Він має військове звання старшого лейтенанта та досвід служби в Іраку. За освітою він фінансист. Його кандидатура зараз розглядається як варіант для заміни діючого міністра війни Піта Гексета. Дріскол досить вправно справляється з усіма завданнями, які йому доручають, у тому числі й сам Трамп. Всі перемовини він веде у досить різкій, так званій солдатській манері. Відома його фраза, сказана українцям. Досить цікаво. Ви не програли війну, але ваша проблема у тому, що ви не змогли її виграти. І погодьтеся, доля правди в таких словах є. Ще один цікавий момент, що може мати відношення до цієї зустрічі. Це кінець китайської гри в мовчанку. Трамп мав телефонну розмову із Сі Цзіньпіном 24 листопада цього року, у ході якої обговорювалися і питання України.
За наявною інформацією, позиція Піднебесної була такою: заборона на законодавчому рівні вступу України до НАТО, забезпечення прав російськомовної меншини. Україна – позаблокова країна, відкрита до співробітництва з будь-якими центрами впливу. Тут якраз і починається ця відкритість. І чим вона закінчиться, ми з вами будемо свідками. Ждати, думаю, залишилося не так довго. Дякую за увагу. Будуть питання? Задавайте та підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Їх багато не буває. До побачення всім та мирного нам неба.